Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Ми продовжуємо розбиратися в азах акторської техніки. Ну, якщо хтось вперше потрапив на мій канал і бажає дізнаватися про щось нове, то ви, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і приєднуйтеся. А сьогодні тема нашої зустрічі – темпоритм. Отже, кожен з нас, мабуть, знає і розуміє, що кожна людина перебуває у своєму власному темпоритмі. І він змінюється залежно від тих обставин, у які попадає людина. Давайте замислимося, коли ми говоримо, що означає сидіти в темпоритмі, або, наприклад, що означає думати в темпоритмі. У людини, яка чекає потяг і знає, що він прибуде за графіком, буде один ритм. А у людини, яка чекає потяг, який запізнюється, буде зовсім інший. У людини, яка думає, що їй купити на одержану премію, зовсім інший темпоритм, ніж у тої людини, яка думає, де б дістати гроші, щоб купити ліки для хворої дитини. Станіславський вчив так. Темпоритм може безпосередньо впливати на почуття актора. Він вимагав, щоб актори володіли темпоритмом як одним із найважливіших елементів акторської майстерності. Як естетична категорія, ритм має свої закономірності, які є специфічними для кожного виду мистецтва. Ритм – це рівномірне чергування яких-небудь звукових елементів, ну, якщо ми говоримо в даному випадку про музику. Це співвідношення рухів і зупинок в просторі і часі, або ще можемо сказати, що ритм – це тривалі в часі дії, звуки, почуття різної частоти з перервами між ними, або правильна зміна рухів, звуків, почуттів різної інтенсивності. У ритмі повинно бути обов'язкове чергування чи звуку, чи руху, чи почуття. Ритм буває і зовнішній, фізичний, і внутрішній, психологічний. Темп – це ступінь швидкості виконуваного твору, ну, якщо ми, звичайно, говоримо про музику. В акторському мистецтві це швидкість або повільність. Він виступає елементом ритму. Темпоритм в сценічному мистецтві – це ступінь концентрації емоцій, емоційних станів персонажів. Темпоритм впливає на почуття, тож якщо його правильно вибрати, то вірні і почуття, і переживання створюються самі собою. Якщо ж темпоритм вибрано неправильно, то в ролі зародяться неправильні почуття і переживання, яких не виправити без зміни темпоритму. Бачите, яка цікава залежність. У практиці майстерності актора визначено 10 номерів темпоритму. Ну, цей поділ, звичайно, він умовний, але в них дана характеристика щаблів нервового збудження. Ну, найбільш оптимальний – це номер 5. Дії виконуються спокійно, виконавець і не веселий, і не нудний. Тобто він нормальний, ми його сприймаємо абсолютно органічно. Номер 1 – ритм виявлення повної апатії, можна ще сказати так, бездіяльності. І треба пам'ятати, що бездіяльність передається теж дією, рухом, без яких не може бути ритму. Це ритм, ну, стомленого хворого або пригніченого горем до отупіння. Так, номер 10. Це ритм найвищого збудження, який буває за повної найенергетичнішої дії. Ну, наприклад, якщо є паніка або якийсь стрес. Решта номерів розташовуються між номерами 1 і 5 і між номерами 5 і 10.
Вправи на темпоритм можу вам запропонувати такі. Давайте подумаємо з приводу запропонованих обставин. Ну, наприклад, пропоную вам уявити темпоритм глядача, який прийшов до театру взимку, але прийшов передчасно і ще не було дзвінка. От подумайте, який може бути темпоритм в цих глядачів, як вони себе поводять, як вони ходять, що вони роблять і так далі. Перепрошую, тепер давайте подумаємо, який може бути темпоритм в глядачів, які прийшли теж до театру взимку, але після другого дзвінка. Чи зміниться темпоритм в цих глядачів? Так, і третій варіант. Темпоритм глядача, який прийшов до театру взимку так само, але прийшов після третього дзвоника. Що буде відбуватися? Уявіть собі цю картину, будь ласка, ці запропоновані обставини, уявіть, які можуть бути дії і який темпоритм буде у цих глядачів. Це було перше завдання. Така вправа. Тепер давайте подумаємо, яку можна ще вправу зробити. Пропоную вам, наприклад, уявити собі, який може бути темпоритм пасажира, який, перше, приїхав на вокзал за годину до відходу поїзда. Друге, наприклад, приїхав на вокзал за 10 хвилин до від'їзду поїзда. І третє, приїхав за 5 хвилин до відходу поїзда, а квитків немає. Можете собі уявити, який це буде темпоритм цієї людини. Так. Ну, давайте я вам ще запропоную декілька вправ на дію кількох людей. Якщо ви, наприклад, займаєтеся не по одному, а якщо у вас декілька чоловік. Уявіть собі вокзал. І група людей обідає до відходу потяга, залишається 2 години. Який у вас буде темпоритм? Другий варіант. Один пасажир чекає на сестру, яка запізнюється, а поїзд відходить через 15 хвилин. Тобто одна група людей діє в своєму темпоритмі і є один пасажир, який чекає сестру. Третя ситуація. Молода мама шукає сина, якого залишили біля каси. І четверта ситуація. Група колег проводжає товариша. Розіграйте, тобто ви спочатку нафантазуйте собі ваші запропоновані обставини. Хто є хто? Які між вами стосунки, а тоді вже, коли ви все обговорите, тоді спробуйте розіграти цю невеличку сценку. Тепер давайте ще один варіант вам запропоную. Якщо у вас група, то можна собі уявити так, що ви знаходитеся, наприклад, у театрі під час антракту. В першому варіанті група людей розглядає афіші, фотографії, як ви себе будете поводити, в який у вас темпоритм. Другий варіант. Молоді люди шукають пива. І третій варіант. Теж таки в театрі, в антракті. Підлітки бігають один за одним. Так, я думаю, що вам зрозумілі ці вправи. Хочу вам навести приклади, які ж бувають словесні характеристики темпоритмів. Обережно уважний і скорий. Повільно обережний, швидкий пристрасний, схвильований неспокійний, діловий і повільний, внутрішньо піднесений, зосереджено уважний, тужливо тривожний, насторожено очікувальний, тривожно напружений, збуджено радісний, зовнішньо повільний, спокійний, внутрішньо тривожний і так далі.
Я пропоную вам вибрати тему вправи на виправдання двох різних ритмів – зовнішнього і внутрішнього. І ви не розпочинайте, будь ласка, робити цю вправу, перш ніж ви не створите конкретні, яскраві запропоновані обставини і не вживетеся в них. Але тільки тоді, коли вже ви все з'ясуєте, коли запропоновані обставини і бачення викличуть відповідний внутрішній ритм, тільки тоді можете дозволити собі діяти. Що я маю на увазі? От, наприклад, ті словесні характеристики темпоритмів, які я вам щойно зачитала. Обережно уважний і скорий. Що це може бути за, які це можуть бути обставини? Що це може бути за людина? Чим вона займається, що в неї саме такий темпоритм, обережно уважний і скорий? Тільки коли ви все це нафантазуєте, тільки тоді ви зможете зрозуміти і розіграти цей етюд, цю ситуацію, цей темпоритм відчути правильно. Ну, я так думаю, що це буде ваше домашнє завдання. Отже, сьогодні ми завершуємо наші бесіди стосовно основних елементів акторської майстерності. І вся суть їх зводилася, звичайно, до того, як підготувати себе до роботи над роллю. Засіб для створення художнього образу – це ми самі. Це наше тіло, наше обличчя, голос, очі, наші думки і почуття. Кожен актор повинен самостійно займатися тренінгом свого психофізичного апарату. Бо без вдосконалення техніки зовнішньої виразності ми не можемо стати творцем, не можемо стати художником і майстром своєї справи. Я бажаю вам від усієї душі успіхів на тернистому шляху до своєї мрії. А ви, прослухавши цей курс, ну, ясно розумієте, що шлях цей не такий простий, як здається. Тож працюйте, розвивайтеся. Якщо у вас є питання, то, звичайно, пишіть. Я спробую обов'язково вам відповісти. З задоволенням допоможу усім, чим зможу. Ставте вподобайки, приєднуйтеся до мого каналу, діліться корисною інформацією з друзями і до зустрічі. Я думаю, що найближчим часом з'явиться ще щось нове і цікаве саме з приводу майстерності актора.